завтра прийду до кожного з вас, отак, додому, вночі прийдуть. Тому що їм яка різниця, їм не потрібен закон. Для них свій закон, вони хочуть. В неділю проходять вибори, виграє рідне місто. До людини, яка зайняла перше місце, яка набрала, яка користується підтримкою половини 50% виборців, прийшли додому з обшуком. Що вони там шукають? Там малі діти. От на якій підставі, скажіть, будь ласка. Ви бачили, як вони озброєні? Ну такого озброєння близько нема на сході. У нас все міряться гроші. Ну як можна 15-20 чоловік озброєних заходять? Ви з ким боретесь? Яка загроза там була? Життю, чернівчанам? Що там відбувалося в той момент такого? А потім дітей по психіатрах будуть водити. Потім дітей треба буде ще й психологічно лікувати. Були виявлені нами, нашими спостерігачами, численні факти фотографування бюлетенів. І то, що люди, які фотографували власне бюлетені, вони говорили про те, що фотографували вони бюлетені для того, щоб підтвердити згодом, що дійсно вони здійснили волевиявлення. Це зброї, щоб зайшли в хату, дітей підняли, так? Значить, правоохоронні органи внаслідок цих фактів, які були виявлені, вони відкрили кримінальну справу і наразі триває слідство. Подробиці слідств я не знаю, але як бачимо, певні люди, вони незадоволені діями слідчих і тому, напевно, її якраз викликали ось цю акцію протесту. Що робите? Все місце, я не можу доїхати. Ви стоїте місце. Все місце стоїть. Нормально це? Вона ж відомляє. Люди йдуть пішки. Бабусі, дідусівля, захист мерзикація. Всю страну загнали, всю страну загнали. І вся страна ніще. З автоматом. І мовчите ви далі. А нормально з автоматом приходите. З автоматом. Нормально з автоматом. Нормально приходите 15 чоловік. З автоматом і приватом. Нормально приватом. Це нормально. Людини вбивають. Чуєш? За тебе вже прийти, не трогай! Ти Если придут к тебе с автоматом домой. Это нормально будет? Это нормально. Люди придут пешком. Я пройду, я поползу на карачках. Меня не надо, чтобы моим детям. К моим детям же приходили с автоматом. Деревом ладу за народ. За кого ты? За народ. За Яценюка этого долбаного, да? За Бурбака! Да? Бурбак! Да. Бурбак сильный комбинат! Я поднял вам пулю в лоб! Я поднял вам зарплаты, блядь! Да. Если стать, что да-да-да? Если сейчас стать, то люди сейчас зарабатывают 70 долларов зарплаты! А раньше их зарабатывали 130! Посчитай! Про что вы не кажете? Мы подняли зарплаты! Какие зарплаты? Цены они поднимают, вот что они поднимают. Я ни за кого, я понимаю. Я вообще беспартийный, да. Понимаешь? Я же просто живу. А мне обидно за то, что я живу в этой долбанной Украине. Это захисник Яценюка и Бурбака. Правит оружие. Вот видите, это захисник Бурбака. Он сказал, что оригинальные злодеи. Там они в три раза больше злодеев. Что тебе смешно? Тебе смешно? Ты захищаешь Бурбака. А Бурбак злодей. Гравитонный гранит за 1 гривню украл. И краде дальше. Вы будете это терпеть. Люди добрые. Сын с половиной. Ти говориш за бабушку свою, твоя бабушка зараз на роботі працює.
Розумієш? Люди йдуть пішки, бабусі. Твоя бабушка скільки пенсій? Скільки пенсій твоя мама має? Це не захист. Ні, пенсій має. Скільки твоя мама, скажи. Скажи, скільки твоя мама пенсій має? А що ти убігаєш від розмови? Хто камера в прямому ефірі? А давайте визиваємо начальника міліції обласної. Пілігрима сюди! Пілігрима сюди! Пілігрима сюди! Пілігрима сюди! Був злодій Зінченко, пілігрима сюди! Бо я казав, що я особисто казав, що мусорні ящики окремо. Не кричіть, пропустіть людей з проїзними, безплатними, пусть поїдуть. Він чхати хотів на нас, я ж не чекав. Він чхати хотів на нас всіх. Люди з проїзними їдуть, безплатно. Що я свідчення студентів, я все, справа готова. Ну, студенти ж свідчили, правильно. Ну це ж треба правді в очі дивитися, а не стояти тут, вулиці перекривати в час пік. Так завтра зайдуть до вас, так само скажуть. Не прийдуть. Ну, ви собі зараз так думаєте. Прийшли туди, прийдуть завтра до вас додому, серед ночі, з автоматом. То мене ніхто не свідчить. Побачимо, як ви тоді будете. Я нікого не купляю. Так, а при чому тут купляю? Це до того і паде, що ми лишимо своє. А студенти просто так проти себе свідчили на 2 роки, так? Тобто, виходить, студенти проти себе засвідчили, вони в покарання будуть відповідати. А партія «Рідне місто» не буде покарання. Я вам говорю не про вибори і не про підкуп. Я вам говорю про те, що зараз вириваються додому. Там двоє дітей. А як по-іншому? Прокуратура має працювати, має проводити обшук. Сьогодні до нього прийде рік-другий, прийде. Ну до кого ще? А нашу дорогу перекривати, скажіть мені. Так люди би цього не знали, вони собі урвалися, цього би не було. Не зібралися б ці всі люди, цього би не було. Перекривати дорогу. Бабусі, дідусі, ідуть пішки. Навіщо перекривати дорогу, скажіть? Цього нічого немає. Ну це зібралося для того, щоб люди дізналися. Пікетуйте собі на тротуар, пікетуйте управління внизу, яке знаходиться. Навіщо це тут робити? Місто перекрите. Я вам пояснюю, я проти цього нічого немає, я вас прекрасно розумію. Ну так, а навіщо це потрібно робити тут? Я про це і кажу, навіщо перекривати дорогу? То, що це трошки затягнуло. Бабусі, дідусі від пішки, навіщо це робити, скажіть? Я скажу, це неправильно. На тротуарі. Зробили, да, чуть-чуть, це зробилося. Ось, ну в проблема? Я говорю про те, що рух перекритий в місті. Перекрилося тоді, коли ось це все творилося, щоб люди про це дізналися, бо зробили так теж книжку туди. Дуже важко оформити субсидію. Мені теж вийти тут сказати, щоб всі дізналися про це? Перед виборами перекрити треба. Мені вийти перекрити рух в місті, щоб всі про це дізналися, про мої проблеми? Ви хотіли забрати зерна? Ви на церковні за цих тут? Так, ви! Ви! Я їхав в Києві по цих тут. Я вам кажу, що це брехня. Бо вам зерна забрала! Що вам брехня? Вам треба ще більше! І на церковну зерну за цих тут не чесали. Розумієте, я з ним боровся. Я його не захищаю. Я з ним боровся. Я по закону, щоб було. І щоб почули громаду міста. Щоб почули, бо не чують. Вони хочуть чути. Коли перекривали, не давали Михайловичу, що зробив студентів? Що він зробив студентів? А що він може дати? А що може дати? Не йдуть до влади, а перекривайте дорогу. Не перекривайте нам дорогу. Наше місто таке саме, як і ваше. Заберіться звідси повністю. Ми хочемо нормально жити. Це ви нам дерьмо робите. Ви! Я хочу зараз. Ви мені дерьмо робите. Вас хочу їхати до тролейбуса, ви не пускаєте. Вас треба гнати. Перекрив дорогу він. Хто ти такий, що мені дорогу перекрив? Я хочу їхати. Хто ти такий? Я так, хто ти такий? Не кричи. Отак само. А чого ти розкричав? Чого ти розкричав? Чого? Дай мені проїхати, забирайся, їдьте, забирайся, що вам мішають. Я що вам мішаю, люди стоять, бо ви стоять. Ні заробітки, нічого. Що, це правильно, що автомати перезаряджають, куди з автомату не наші? Ти бачиш, як автомат перезаряджають? Ні, ти я лише бачу, ти в нас лише воював і все, більше ніхто не... А всі, що? Ти що далі? Треба було прийти подивитися. Ти подивися трансляцію, блин. Яку трансляцію? Що? Бо прийшли в масках з автоматами недобрісні міліціонери, да, наші? З обшивки міліції. Да. Перезарядили, блін. Я про що говорю? Що ті в АТО не мають автоматів, а ці тут прийшли, блін, з автоматами. Що про що розказуєте? А що, хоч сказати, що там всі мають нормальне оборудовання, да, і так далі? У мене автомат 63-го року. Калаш, блядь. Стріляє 100 метрів, пулі відлітають, блядь. Чому не в АТО? Почому годочок не в АТО? А? А ви хочете сказати, ваші внуки і так далі, теж в АТО? Ні, ми займаємось волонтерами. Мені 100 років волонтери. Ну так молодці, я вас не проти. Як ненормальні, по копійкам збрасуємо, потім їдемо, кожну неділю їдуть наші внуки і діти. Ну так правильно. Да, ви що здесь стоїте? Тоже волонтерством займався. Я теж волонтерством займався і немало давав грошей.
як депутат так само, я так само перераховував, так само гроші давали. Ми з райрадою Садгірської районної ради ветеранів не один раз відправляли туди волонтерам гроші. Мені би стидно було за такого чоловіка, говорить слово. Ну так, а мені стидно. Коли Янукович бив дітей, студентів, вони перекривали дорогу. Коли це сидів і сказав студентам, треба посадити в тюрму, коли він займав посаду мера міста. Його ніхто не вибирав мером міста, міста Михайлішин. Да. Ну і що? Перекривали дорогу, не давали дихати. З числа депутатів обирався секретар міської ради. Чого ви перекриваєте дорогу? Дорогу перекрили, тому що автоматчики сиділи, перезарядили автомат і під дулами дітів тримали. Ти зараз стоїш під дулами? Хто у вас під дулами тримає? Там діти, дітей тримали під дулами. Де? В квартирі. У квартирі тримав. Та хвати вже цього безпреділу, що мають автомобілі, міліціонери там і так далі, під нашу прокуратуру. Революція була, і це було зараз. Рука вибрав народ. І вище, ніж народ, власті ні. Я той же самий народ. І ви не мали права без народу убирати. Извините, а запам'ятайте, оце, що ви робите, це більше буде проти вас. Народ – це більше проти вас. Понятно? Ви ще любого лідера. Так що ви хочете сказати, сьогодні прийдуть до одного, а завтра прийдуть до другої людини з автоматом додому? Це правильно? А ви откуда знаєте, правильно прийшли? Це правильно. А чого ви? Ну що, і що вони зараз доказали? Що вони зараз доказали? Я не знаю. Ні, що вони? От вони пішли. Ви хочете нав'язати свою думку. Я не думку. Ви нав'язали свою думку. І жодного. Жодного за вас нема. Ви скупили весь город. Скупили. Завтра до мене прийдуть, післязавтра до вас прийдуть. За бабло. Завтра прийдуть. Я не перекриваю вам дорогу. Якби тебе били бітами по голові, якби тебе хоч раз обшук зробили, ти би не трендів, а сидів би разом тут і підтримав. Коли били дітей на площі. Немає значення. Немає значення, кого, звідки, коли. Але правду треба захищати. Ти не тренди по нашій голові. Якби тобі хоч раз бітою по голові банда дала, Зо, якби тобі хоч раз бітою по голові банда дала, подивись пальцем пальцем. Гарно іграє. Якби тобі хоч раз дали по голові, подивись, пощупай пальцем. Не будеш? Да. Ти би захищав правду завжди. Нема значення, яка вона є. Доведіть, підготуйте нормально людей. Що доведіть? 20 студентів пов'язали, що підкупили виборців. Хоч один студент сказав, що він давав гроші? Сказали всі. Хто? Сказали. Хто сказав? За 14 номер голосували, розумієте? Послухайте, ну хоч один студент сказав, що він голосував. Мені поцюбав. Він хоч один сказав, що він. Дав гроші. Хлопці, ну є ж закон. Кожного з вас дома не було обшуки. Влада не хоче з людьми рахуватися. Закруйся. Я вибачаюсь, тому що може дійсно незручності, але якщо ми не будемо захищати інтереси людей, завтра прийдуть кожному з вас додому. З автоматами прийдуть, будуть пугати ваших дітей. І це така перша акція. Якщо будуть проводитися репресії проти чернівчан, кандидатів, ми будемо реагувати. Ми не боїмося цю владу. Будуть, нехай стріляють. Тому що нам потрібно захищати людей, простих людей. Я всім дякую за підтримку. Всім до побачення. Все, я не знаю, що шукали. Нічого не знайшли. Вони вже поїхали і знайшли якусь флешку, яку показали, що буде флешка там, де були лекції із університету. Мені поки що невідомо. Я думаю, що вже нам дадуть правоохоронні органи відповідь, що знайшли і навіщо був цей безпреділ, який в Чернівцях. Але хочу звернутися до всієї влади, до Каспрука, Барбука, Фідорука, да, Бурбак нехай. Але те, що ми не боїмося, і ми будемо захищати інтереси чернівчан, інтереси простих людей. Тому що люди живуть в цьому місті, це толерантні, розумні люди. Не можна туди приїжджати з Києва і робити і розповідати всім, хто має бути мером, хто має бути депутатом. Це мають вирішувати люди. Я перепрошую, для чого перекрили тоді дорогу? Це перекрили. Це люди перекрили. Однодумці перекрили і друзі Білика Ростислава Романовича. Тому що слідучі буду у кожного з вас. До кожного прийдуть слідучі. Це репресії почалися, зрозумійте. Це вже проти українського народу, проти чернівчан.
Не можуть бути якісь обшуки, 25 людей повністю з автоматами, повністю з бронежилетами і приходити в квартиру, де двоє дітей і дружина. І ми викликали начальника міліції, він не прийшов. Це перша акція попередня, тому що ми не боїмося їх. Є закон, є верховенство права, є конституція у нас в державі. І треба діяти в межах чинного законодавства. Якщо є порушення, фіксуйте. Але якщо вже, вибачте, йти додому, де є діти, і йти цілим отрядом, ну я не знаю, то слідуючий буде кожен з нас, кожен чернівчанин. Того ми і перекрили для того, щоб громадськість бачила і знала. І ми не можемо чекати і цей безпреділ. Так ви чи друзі? Люди, які прийшли тут, перекрили дорогу. Ми робили опитування, половина сказала, що вони або кандидати, або учасники. Були кандидати, були депутати, так, були від рідного міста, так. Половина перекриваючи. Не перекрила, а по пішохідному переходу. Перекрили для того і викликали начальника міліції, який не приїхав. Не було. Ні одніє. Я не знаю чому. Ну то кажіть. Ви знаєте, дивіться, дайте, я ще раз поясню. Ні, я хочу пояснити. Якщо ви хочете студент, я вам можу розказати. Я хочу вам сказати, що якщо вам пропонують. Якщо вам чи комусь студентів чи чернівчан пропонують якісь гроші за якийсь голос чи ще за щось, напишіть, будь ласка, заяву в міліцію. Коли ви передають вам гроші, коли вам якщо передано міліцію, якщо є, то потрібно для того кримінальна справа. Все. Якщо вам дають гроші, і ви в цьому берете гроші, для цього має бути міліція. Все. Все, значить, якщо все складно, будуть відповідати по закону ті, хто давав, той, хто брав. Все. Ви будете відповідати. Дякую, вибачте, до побачення. Провокатор.